Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Мене звати Юстина Левкович, і я рада, що проведу з вами наступну годину. Сьогодні починаємо новий сегмент «Очима культури», в якому доктор Марко Робертс-Тех розповість про кардинальну зміну поглядів на історію української культури, що виникла з України після Чорнобильської катастрофи. Не один з нас переживає негативне ставлення до всього українського в Україні. Але не всім нам відомі серйозні прориви популяризації історії українського козацтва в Києві. Далі Михайло Курі проведе інтерв'ю із продюсером документального фільму «Фолк» про історію українського танцю в Америці. А починаємо сьогоднішню передачу виступом Едмонтонського чоловічого хору на українському фестивалі в Дофіні. Хор співає «Степом-степом».